Платіжки за тепло йдуть, а батареї ледь теплі. Жителька п'ятиповерхівки на Артема з початку опалювального сезону сидить у холоді. В залі однокімнатної квартири батарея не гріє. Жінка впевнена, причиною тому є мешканці з п'ятого поверху. Що кажуть сусіди нижніх поверхів та як на це реагує керуюча компанія, з'ясовували наші журналісти. 83-річна пенсіонерка Нелі Іванівна мерзне у власній квартирі з початку опалювального сезону. Жінка мешкає у будинку по вулиці Батюка, 6. Нині у частині квартири батареї холодні. Все, тут тепленько є, а далі все холодне. За словами жінки, все сталося через те, що жителі, які мешкають на п'ятому поверсі, не повністю спустили воду перед початком опалювального сезону. Тому трапилося так, що у системі опалення залишилося повітря. А эти вот живут на пятом этаже, они не хотят сливать, чтобы прошел воздух. Они не хотят. А тогда мамаша их не позвонила, говорю: Лариса, скажи, пускай сольют. Она говорит: вы что, хотите, чтобы мы остались без воды в батарее? Если бы они выпустили воду, оно продуло, и были бы у меня горячие. А так нет. Жінка сумлінно сплачує за комунальні послуги. Лишень за останній місяць за опалення в однокімнатній квартирі оплатила суму 1260 гривень. І не розуміє, чому за таку суму має мерзнути у власній оселі. Неодноразово Нелі Іванівна зверталась до керуючої компанії «Це діло та компанія», яка обслуговує будинок, аби змусити сусідів налагодити систему. Втім, результату не було. Я ходила в ЖЕК, 25-й квартири бабуля там теж живе. Ходила в ЖЕК, вона підписалася, прийшли. Та це до весни. Все. Спробували й ми звернутися до сусідів зверху. Втім, нашій знімальній групі двері не відчинили, попри те, що вдома господарі були. Окрім Нелі Іванівни, проблему холодних батарей відчула й жителька другого поверху Тетяна Михайлівна. Все время, от як почали топити, так от така пісня. Приходили слесаря, смотрели, говорили, почнуться морози, все наладиться. А вот и начались морозы, и ничего не наладилось. Так внизу они только чуть-чуть тепленькие, вверху горячие, а внизу чуть-чуть тепленькое. Чому жителі мерзнуть у квартирах та чому немає дієвого контролю за системою опалення? Відповіді на ці питання ми намагалися з'ясувати у керуючої компанії «Це діло та компанія». Директора на місці ми не застали, проте нас запевнили, що про проблему знають. Кажуть, що питання неоднозначне, адже у разі незлиття води мешканців п'ятого поверху батареї були б холодні всі. І після нашого візиту вже 27 січня до будинку на вулиці Батюка, 6 прийде комісія у складі працівників керуючої компанії, тепломережі та працівників котелень і будуть на місці розбиратися із ситуацією. Тож, який буде фінал історії, покаже час.